Доброго вечора. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, от що має статися на такі, ну, сучасні, модернізовані достатньо і з високим ступенем захисту атомні електростанції, аби там стався виток радіаційної речовини і потрапила радіація в атмосферу? Ну, насправді багато може бути аварій, чи внаслідок яких може відбутися виток радіаційних речовин. От, але не всякий виток радіаційних речовин, він може мати глобальний вплив. От, я думаю, що потрібно, можливо, краще поговорити про те, що відбувається, і які загрози наразі є з точки зору, ну, таких песимістичних розвитків подій. Ви правильно дуже сказали, що атомна електростанція, сучасна атомна електростанція, це є дуже складні комплекси, які проєктувалися з одного боку доволі давно, але навіть тоді закладалися суттєві запаси міцності, суттєві запаси надійності. Більш того, ці об'єкти весь час модернізуються. Великим поштовхом до модернізації була аварія на атомній станції Фукусіма, після чого, в тому числі на українських енергоблоках, було впроваджено дуже багато систем додаткових, виконано аналізів, які показували, що для всіх подій, чи майже всіх подій природного характеру, атомна електростанція буде працювати безпечно, і ймовірність того, що відбудеться аварія з важким пошкодженням, розплавленням ядерного палива, вона є доволі низькою. Але атомні електростанції, вони не проєктувалися для роботи в умовах військових дій, в умовах окупації. Відповідно, не закладалися запаси міцності, які необхідні для того, щоб стояти під обстрілами. От. І хоча ядерний реактор, він знаходиться в захисній герметичній оболонці, це таке велике приміщення, велика споруда з... яка виконана із залізобетону, товщина, ну, там, товсті стіни, там, близько метра, трохи більше. От. Але навіть така споруда не дає впевненості того, що вона не може бути пошкодження внаслідок артилерійських чи ракетних обстрілів. Більш того, події, які відбуваються на Запорізькій атомній електростанції, показують, що навіть не потрібно пошкоджувати захисну оболонку, нема необхідності пошкоджувати безпосередньо реактор для того, щоб була можливість виникнення аварії з розпаленням активної зони і з витоком радіоактивних речовин. Як ви всі знаєте, вчора відбувалося знеструмлення Запорізького майданчика. Внаслідок цього знеструмлення були відключені енергоблоки, спрацював аварійний захист, і, на щастя, спрацювали всі системи, які необхідні для підтримання енергоблока в безпечному стані. Вони спрацювали надійно, вони відпрацювали так, як вони потрібно було відпрацювати. Дизеля запустились, наскільки мені відомо, спрацювали системи безпеки. От. І також, дякуючи нашим атомникам, нашим енергетикам, була відновлена лінія, яка з'єднує Запорізьку станцію з енергосистемою країни. І наразі, ну, і ще вчора, і зараз немає загрози того, що енергоблоки, які знаходяться на майданчику, будуть пошкоджені і відбудеться виток радіації. Але давайте подумаємо, що могло б відбутися, якби вчора не спрацювали дизель-генератори або відмовили б системи безпеки. У цьому випадку було б втрачено охолодження ядерного палива, яке знаходиться в реакторі. Ну, реактор доволі, ядерний реактор доволі
особлива конструкція, на відміну від теплових станцій, там, які працюють по принципу чайника, виключили газ, забрали вугілля, припинилося енерговиділення. Ядерне паливо, навіть після того, як спрацював аварійний захист, воно ще деякий час, навіть не деякий, а довготривалий час, виділяє енергію, і цю енергію потрібно забирати. Якби не спрацювали системи, то енергія від ядерного палива вона розігріла воду, яка знаходиться в реакторі. Ця вода випарувалася. Після цього паливо б розплавилося. Розплавлення палива привело до того, що зріс би тиск в захисній оболонці, і ну, багато феноменів, які могли можна ще доволі довго перелічувати, але в кінці кінців стався виток радіації у навколишнє середовище. У разі, якби додатково ще пошкоджений був би захисна огорожа, то виток радіації був би набагато більший. От. І це могло призвести до того, що потрібно було б вживати якихось мір, наприклад, евакуації персоналу, населення, укриття там, так, пане Дмитре, і от інших. До речі, так. До речі, от у разі, якщо, не дай Боже, найгірше станеться, то яких превентивних заходів треба вживати і як себе поводити? І жителям Енергодару, і мешканцям інших територій. Ну, давайте, що не потрібно робити. Я це вже деякий раз повторю. Не потрібно превентивно пити єдит калія, який, ну, йодна профілактика. Ми, країна, яка пережила Чорнобиль, всі знаємо, що у випадку витоку радіації потрібно захищатися від йоду, а це відбувається з шляхом прийняття єдиту калія. Для профілактики його пити не можна. Це шкідливо. Далі, що потрібно робити? Потрібно слухати оголошення місцевої влади. Місцева влада скаже, що потрібно, чи прибути в якісь пункти збору для евакуації. Місцева влада скаже, що потрібно, можливо, просто закрити вікна, не виходити на двір, прийняти знову ж таки цей єдит калія, але за розпорядженням місцевої влади. От само не потрібно кудись бігти, і тим паче не потрібно створювати паніку і тим ще гірше розпускати якісь плітки. Тобто голову тримаємо холодною, слухаємо місцеву владу і діємо відповідно їх вказів. А ми бачили карту із тим, як може розповсюджуватися радіоактивна хмара під час аварії. Так розумію, це один із можливих варіантів. Від чого залежатиме поширення радіації? Як зрозуміти, куди несе цю хмару, що під загрозу підпадає в першу чергу, які території? Тут є два основних фактора. Перший фактор – це куди може піти радіоактивна хмара. І він залежить в першу чергу від погодних умов, чи напрямку вітру, чи є опади, ну, навіть чи є хмарність, не хмарність. Це і ще залежить також від де відбувається викид, ну тобто яка висота викида, чи це викид в вентиляційну трубу, чи це викид через якісь приміщення близько до землі. Ну, в цьому випадку там радіоактивна хмара і ймовірніше буде сідати далеко від місця викиду. Але інший фактор – це ще величина викиду. Величина викиду вона буде впливати на величину радіоактивного забруднення, відповідно на ті заходи, які потрібно впливати, і на те, яку територію радіоактивне забруднення охопить. Величина викида буде залежати від того, яка аварія відбулася на ядерній установці. Чи це аварія, просто викид активності з теплонесія першого контуру. Чи це аварія, при якій частково розгерметизувалися оболонки тепловиділяючих елементів. Чи це, не дай Боже, аварія з важким пошкодженням активної зони і з втратою спроможності захисної оболонки. Ці фактори будуть впливати на інтенсивність радіоактивного забруднення. І якщо це покласти ще на розу вітрів, на
поточні погодні умови, можна спрогнозувати, куди цю хмару понесе і наскільки сильно буде забруднена та чи інша територія. Але в будь-якому випадку, у найгіршому розвитку аварії навіть на одному енергоблоці, скоріш за все, така аварія буде мати не локальний, а глобальний характер. Відбудеться транскордонний перенос радіоактивний, тобто радіоактивне забруднення досягне кордонів інших держав, а там далі вже, я ж кажу, в залежності від розвитку вітрів і інтенсивності викиду, можливо оцінювати наслідки. Знову ж таки, приведу приклад. Приклад аварії на Чорнобильській станції. Коли аварія була в Чорнобилі, в місті Припять, а радіоактивне забруднення було на території Білорусі, і навіть Швеція також зловила на наслідки аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Так, це поза зоною нашого контролю абсолютно. Вже будемо сподіватися на те, що здоровий глузд переможе. І, до речі, там місія МАГАТЕ на 5 вересня нібито планує свій візит. Будемо чекати, що все ж таки вдасться цю ситуацію вирішити у мирний спосіб. Пане Дмитро, вам дуже дякую за те, що долучилися і розповіли цю важливу вкрай інформацію в сьогоднішніх реаліях. Дмитро Гуменюк, начальник відділення аналізу безпеки АЕС Державного підприємства «Державний науково-технічний центр з ядерної та радіаційної безпеки» з нами був. На зв'язку я вам дякую. До побачення.